В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. У цьому випуску розповімо вам про найбільш знакові події в Україні. Тож ми починаємо. Заступниця керівника Офісу президента Ірина Мудра обговорила з представниками місії Міжнародного валютного фонду ключові реформи, необхідні для п'ятого перегляду програми фінансування ІФФ. Під час зустрічі основну увагу приділили створенню Вищого спеціалізованого суду для розгляду публічно-правових спорів проти національних державних органів, а також продовженню мандата Громадської ради міжнародних експертів для успішного завершення конкурсу на посади суддів Вищого антикорупційного суду. Ірина Мудра запевнила представників місії, що Україна готова створити Вищий спеціалізований суд. Кандидати на посади суддів пройдуть перевірку професійної компетентності та доброчесності за участю незалежних експертів з міжнародним досвідом. Заступниця очільника Офісу глави держави також зазначила, що Україна налаштована на співпрацю та продовжує виконувати всі зобов'язання, передбачені меморандумом із МВФ. Українські міста можуть мати великі проблеми з енергопостачанням цієї зими, заявив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. За його словами, складна ситуація очікується у Києві, Одесі та Харкові. Ці міста – слабкі місця об'єднаної енергосистеми України. Харків, перебуваючи під постійною загрозою обстрілів, має найвищі військові ризики. Будь-яка підстанція або генеруюча потужність може бути знищена в будь-який момент. Складна ситуація в Одесі, де власної генерації майже немає. В місті встановлюються нові генеруючі потужності, однак чи встигнуть вони запрацювати вчасно, залишається під питанням. Київ також стикається з серйозним енергодефіцитом. Місту не вистачає 700-900 мегаватт потужності взимку, які необхідно отримувати ззовні, сказав він. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко додав, що ситуація може бути ще складнішою, але існують різні сценарії розвитку подій. За програмою доступних кредитів «Єоселя» за 8 місяців цього року обсяг виданих кредитів становить 10,5 мільярдів гривень, що перевищує минулорічний показник. Про це повідомила прес-служба Міністерства економіки України. «Єоселя» має неабиякий попит серед населення. Від початку її роботи понад 12,5 тисяч українських родин отримали пільгові кредити на суму понад 20 мільярдів гривень. Обсяг виданих кредитів за 8 місяців цього року перевищує минулорічний показник і становить 10,5 мільярдів гривень. Найбільше кредитів видано в обласних центрах – 34%, угод, містах – 24%, селах – 23% та столиці – 19%. Українців чекають дві основні зміни у пенсійній сфері. Український парламент розгляне законопроєкт щодо пенсійної реформи вже до кінця цього року. Про це стало відомо зі слів міністра соціальної політики Оксани Жолнович в інтерв'ю одному з українських видань. За її словами, міністерство вже проводить фінальні фінансові розрахунки. Впроваджувати будуть одразу всі зміни і в солідарній системі, і в обов'язковій накопичувальній системі. Такі зміни допоможуть людині отримувати у майбутньому пенсію у розмірі не менше, ніж 60% від її заробітної плати. Також Жолнович наголосила, що нові зміни у пенсійному законодавстві не стануть додатковим тягарем для роботодавців. Адміністрація системи буде повністю цифровізована. Багатьом українським сім'ям, які не мають змоги самотужки сплачувати вартість комунальних послуг, держава виплачує субсидію на комуналку. Проте декого можуть позбавити державної допомоги, навіть якщо вона вже була призначена. Крім того, в деяких випадках домогосподарству можуть відмовити у наданні субсидії, навіть якщо доходи його членів невисокі. Домогосподарствам відмовлять у наданні державної допомоги на оплату комуналки у таких випадках. Якщо в сім'ї є дорослі особи, які не мають інвалідності і водночас ніде не навчаються та офіційно не працюють, тобто за них не сплачували ЄСВ упродовж останніх 3 місяців. Якщо у домогосподарства є прострочена заборгованість за комуналку у розмірі понад 680 гривень, хтось із членів домогосподарства має борг, зареєстрований у єдиному реєстрі виконавчих проваджень, причому цей борг не сплачується понад 3 місяці.
Працівники ДБР продовжують системну роботу з викриття та притягнення до відповідальності зрадників та колаборантів, які після російського повномасштабного вторгнення в Україну добровільно пішли на співпрацю з окупантами. Цього тижня бюро направило до суду обвинувачення щодо 14 перебіжчиків. Ще 5 особам повідомлено про підозру. В суд направлено обвинувальний акт щодо колишнього начальника одного з рятувальних загонів ДСНС в Херсонській області, який пішов робити кар'єру в так званому МНС Росії та став заступником начальника так званого МНС Росії у Херсонській області. Після звільнення Херсона чоловік втік на непідконтрольну Україні територію, де продовжує працювати на загарбників. Санкції інкримінованих статей для перебіжчиків передбачають строк до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. У Луцьку провели всеукраїнську акцію «Нитка єднання. Теплий прапор України». Мета акції – об'єднати та згуртувати українців з різних міст країни. Переселенці та місцеві жителі Волині, Франківщини, Тернопільщини та Хмельниччини, а також українці з-за кордону створили клаптики для майбутнього найбільшого державного прапора, який увійде в книгу рекордів України. Для всіх охочих також відбулися майстер-класи з в'язання. На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов. Слава Україні!